Слава Ісусу Христу! Молоде, дорогі мужчини, дорогі жінки, хто тут є присутній. І так само Михайло, організатор цієї акції сьогоднішньої. Я тут представляю бюро екології Стрийської єпархії Українсько-католицької церкви. Мені дуже приємно те, що відбувається ця акція зараз у Стрию з насадження дерев. Зараз відбувається така великопосна ініціатива бюро екології, де різні акції, до яких долучається церква і також організовує, які пов'язані є із довкіллям. І одна з таких дуже добрих ініціатив, такі, це насадження дерев, яке буде відбуватися і сьогодні також, тому що ми сповнюємо те, до чого нас Господь Бог кличе. Бог створив людину, казав, поруйте ту землю, робіть її кращу, ніж я її створив. Додайте краси до цього створеного світу. І тому сьогодні ми будемо сити ці дерева не лише як громадяни, не лише як, напевно, десь як патріоти свого міста, чи як українці, але я би хотів, щоб ми десь до цього додали трошки християнського такого аспекту, щоб ми десь це зробили як певного роду покуту за часом, за ті різні речі, які ми робили довкіллю, природі, Господу Богу, щоб ми десь це зробили, доклали працю своїх рук і, можливо, десь багато використаного паперу, багато шкоди через сміття, яке ми принесли так само в цей світ, щоб ми десь щось могли направити. Це нехай буде так само один з таких аспектів того, що ми можемо принести краще, зробити кращим це довколишнє середовище, в якому ми знаходимося. Тому нехай Господь Бог приймає цю сьогоднішню нашу працю, цю роботу, щоб Господь те, що ми посадимо, щоб Він зрощував, щоб воно все прийнялося, щоб, направду, воно тішило наше око, тішило всіх дітей, які виростуть, будуть йти колись поперед це дерево, водити своїх дітей, внуків, казати, це я колись посадив. Я був менше, то була така погода, такий вітер, але ми прийшли, ми посадили, і воно сьогодні росте і тішить нас, і вас буде тішити ще багато років. Ну, давайте ми помолимося, молитву Отче наш, Господню молитву, яка на всіх разом єднає, і ця молитва нехай буде вислухана Господом Богом, і поблагословить Він цю нашу працю. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину Святому Духу, нині повсякчасно, які вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Поблагослови, Господи, всіх тут присутніх, які сьогодні докладають працю своїх рук, садять ці дерева. Поблагослови їхню працю, поблагослови наше місто, поблагослови всю нашу Україну. І будь з нами усі дні нашого життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Дякую. Все чесніший Отче, дорогі діти і шановні стрияни, немає України без її славної історії, без її героїв. І немає України без Калини. Бо Калина – це є грона її, це так як краплини крові, які проливають, проливали і проливають герої українські. І калина – це є як символ того, що цю кров проливають за таку красиву, гарну і незалежну Україну, яку особлює в собі це деревце, цей кущик. Не одну краплину крові пролито, щоб ми мали державу, яка є знаною в цілому світі, знана героями, знана історією, повторюється, знана великою натхненною працею, трудолюбністю нашого народу. І сьогоднішня акція є дуже важливою,
власне, яка проводиться тут, на цьому місці, на меморіальному комплексі борцям за волю України. І ці кущики калини, які ми сьогодні посадимо, будуть даниною пам'яті тим героям, які тут спочивають. І коли ви будете проходити біля цього меморіального комплексу, ви завжди зупинитеся, як сказав отець, чи своїми дітьми, чи своїми друзями, і будете гордитися тим, що цей меморіальний комплекс такий гарний, такий достойний, завдяки вашому внеску теж. Я хочу подякувати пану Михайлу Шмигельському, його товариству «Молодь Стрийщини» за ту гарну акцію, за те, що вони взяли на себе цю ношу і фізичну, і ідея їхня ця дуже гарна була. Хай все буде на славу нашому народу і нашій незалежній, соборній, найкращій в світі державі Україні. Дякую всім. Слава Україні! Товариство, тепер до того, що мало би бути далі. Так? Ми садимо тут, так? Садимо калину, садимо ялинки. Так? Ви вертаєте собі в школі, садите біля себе магнолії, і починається забавка. Забавка дуже проста, називається Green Challenge, та тільки вони обливають себе холодною водою, а садити дерева. Кожен, хто посадить дерево, сфотографується, виставить на цей, отримує подарунок. Кожен, хто переможе в лайках, та отримує ящик печива і ящик крекерів. У нас є, та є це, мене тянули, та. Тобто вам буде це цікаво, отже, ви фоткаєтеся, передаєте своїм друзям, так, отримуєте подарунки, та. Місце, що чесно і гарно, та. Отже, ми маємо гарне місто, будемо мати смачне печенько від Ярич і цей, і будемо мати гарну забаву. Ще раз дякую хлопцям, які підтримали, та. Ну і починаємо з трохи сумного, та не з веселих, з такого яскравого стрия, так? Але мусимо згадати про тих людей, які справді загинули, та, бо інакше би неможливо радіти цьому життю, якщо б їх не було, так? Треба рівномірно почнути. Все-таки цікаво, так, акція «Посади магнолію», крім того, ще долучились, так, і будуть висаджувати калину і ялинки. Як взагалі? Це ви таку ідею принесли? І я хочу подякувати пану Михайлу Шмигельському, організатору цієї акції, за те, що він нас включив до своєї програми. І таким чином ми якось трошки прикрасимо наш меморіальний комплекс. Те, що ми садимо сьогодні тут калину, ще є дуже знаково, тому що ми знаємо, що без калини немає України. І ті грона калини нагадують нам краплі крові тих героїв, які пролили кров за нашу Україну, які далі проливають цю кров за її єдність і за її суверенність. І сама калина – це її краса. І, власне, ця краса України коштує тих грон крові. Садячи тут калину і ялинки, ми таким чином віддаємо шану пам'яті тим героям, які тут спочили назавжди. Тут завжди затишно, тут завжди спокійно. І ця калина буде створювати такі гарні піднесені, героїчні настрій, і люди будуть пишатися тим, що в такому героїчному місці цвіте калина і ростуть такі стрійкі ялинки. Пане лісник, ну подивіться до нас. Давай. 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 Дав